Жорсткий алкогольний фальсифікат, який реалізовувався через інтернет. Співробітники фіскальної служби відреагували на черговий випадок ошукування громадян. Фахівці спільними зусиллями виявили, що протиправну діяльність проводив мешканець Кривого Рогу. Чоловік, який вже не вперше порушує закон, організував свій підпільний цех з виготовлення нібито елітних спиртних напоїв в орендованому складському приміщенні на заводських територіях промислової зони Кривого Рогу. Після повного обшуку так званої бази експертам стало відомо про ще одну адресу ймовірного підпільного алкогольного виробництва. Працівники ДФС вилучили готову продукцію, спирт, інгредієнти, барвники та обладнання. Відібрані зразки для проведення подальшої експертизи. Вся конфіскована продукція вивезена та знаходиться під вартою до закінчення слідства. Це виявився склад, на якому додатково було вилучено понад 20 тонн спирту невідомого походження. Отже, загалом із незаконного обігу вилучено товару матеріальних цінностей на суму 5,2 мільйонів гривень.